Верховна Рада на законодавчому рівні визнала політичний режим на Росії як рашизм та засудила його. Свого часу філософ Умберто Еко вивів 14 пунктів фашизму. Це зневага до прав людини, контроль над засобами масової інформації, зневага до інтелектуалів та мистецтва. Тож як характеризують дніпряни вже рашизм? Зараз дізнаємось. В смерті. В розрушенні, в смерті. Больше нечего сказать. На всем только самом плохом. Для нас расисты – это вообще не люди. Я ничего не могу больше сказать про них. Це, всі погані слова – це относяться до їх. Це тільки негативні емоції. Це вбивства, викрадення, зневолення, знищення оцієї всієї краси, яка зараз є. Для мене це є расизм. Ненависть і зло до самої кожної клітини моєї душі. У мене чоловік військовослужбовець, він ще додаток безвісті зниклий. Це все, у всьому цьому і полягає расизм. В геноциді нашої нації. Вони на нас напали, вони не дають нам життя мирного, такого, як ми бажали все життя. Я бачу одне, тільки що інша держава напала на нашу державу. Вони на це не мають ніякого права, ніхто їм цього не дозволяв, ніхто їх сюди не запрошував. І те, що вони роблять на нашій державі, це дійсно є геноцидом нашої держави, нашого народу. Тому, я думаю, цим все і сказано, що можна вільно написати «расизм дорівнює геноцид українського народу». Все. Знищування нації української, де вони ще були, в Сирії були, в Чечні були, в Грузії були, це не люди і ніколи людьми не були і не будуть. Тому що вони нас просто вбивають просто так, за свої ідеї. В цьому расизм, що вони просто прийшли в сусідню країну і просто знищують міста, вбивають людей, дітей, катують наших солдат. Расизм – це те, що вони зараз вбивають наших людей безбожно. Я навіть не знаю, як це назвати. Це не расизм, це хуже, ніж расизм. Хіба можливо взагалі таке? Вони ж колись з нами дружили. Расизм. Це все, що найгірше є в цьому світі. До кінця моєї житті, скільки мені стало жити, я буду ненавидіти ту Росію місце з цим подонком, плівком цим, вот, питерською шпаною. І не тому, що я слышу об этом других, я знаю точно окурка этого. Агресія, ну це агресор. Це народ такий до нас недружний. А що до нас, до всіх? Та до всіх вже, до всього ми. А що це? Ну, вбивці, гвалтівники, як ще сказати. Наша русофобія недостатня. Наша русофобія недостатня.